Во Франции с 13 по 20 июля проходил чемпионат мира. У Франції з 13 по 20 липня проходив чемпіонат світу у класі кордових моделей, у якому брали участь наші хлопці. Є такий клас гоночних моделей. Саме цей клас вони представляли. Там є екіпаж, пілот і механік. Пілот – Мировицький Андрій і механік – Гереш Володимир. Відлітали вони три тури. У першому турі вони були у першому місці. Але у такому ранзі змагань було хвилююче. До того ж досвіду у нас ще мало. Адже ми літали лише на рівні чемпіонату України. І опиту у нас ще маловато, в принципі, ми літали тільки на рівні чемпіонату України. У нас інженерний вид спорту, чоловік і техніка. У нас інженерний вид спорту, людина і техніка. Іноді техніка підводить, іноді у нас не вистачає досвіду, іноді щось пропускаємо. На даному етапі що поробиш? Будемо готуватися на наступний рік до чемпіонату Європи. Зараз буде готуватися у кінці вересня, на початку жовтня до закриття сезону, Кубок України. Там будемо літати серед дорослих. Кубок України. Ну, ми там будемо літати серед дорослих.